Эпатажный какой. Так, мы матюкаем. Не заснять. Подожди, ну мы на трусы руками. Есть? Есть. Теперь Андрюха должен его снять. Застял. Есть? Да. О. А це хто дасть мені? Та ти ж вікно не відкриваєш. Закручуваю, давай. Тихо. Потом да. И что это было? Улыбочка. Скоро ты станешь звездой Ютуба. Не, на подиум определенно надо. Камер понадобишь. Доброго дня. Доброго дня. Здравствуйте. Давай будем писать, не забудем. Мы вам уже встречались, да, Юра? Это плохо? Да не, не плохо. Нормально. А кто останавливал из вас BMW на транзите? BMW на транзите? Я не знаю. Вы не останавливали? Лично вы? Лично я не запоминаю. Товарищ лейтенант, вы останавливали BMW на транзите? У нас есть доказы, фото-видеофиксации, что вы останавливали, зупиняли. Стояли. А Павлик был шатую Павлик. Почему зупиняли? А где Павлик? Блин. А завтра? Не знаю. Хто із вас заяву прийняв про безпричинний зупин? Ви не можете самі на себе прийняти? Ви можете прийняти? Я його можу прийняти лише про злочин. Таку заяву ми не можемо приймати. І чим це регламентовано? Діло в тому, що я читав закони про міліцію, що ви закони чекаєте. України про звернення громадян. А згідно закону про міліцію? Закону про міліцію ні. Згідно закону України про звернення громадян. Ви відмовляєтесь? Я не відмовляюся, просто я ще раз поставлю. Якщо ви заяву відмовляєтесь, то прийміть заяву. Якщо відмовляєтесь, то кажіть, відмовляєтесь згідно закону такого. Я не відмовляюся прийняти заяву. Ну так приймайте. Заяву я можу прийняти, лише про злочин. Ви відмовляєтесь у мене заяву, скаргу прийняти? Скаргу я прийняти не можу вас. Ви відмовляєтесь? Згідно чинного законодавства, заяву про скаргу. Заяву про скаргу ви відмовляєтесь? Я не можу прийняти. Я поняв, що ви не можете. Ви мені скажіть, я такий-то, такий-то, відмовляюся, прийняти у вас скаргу. Чому я відмовляюся? Ми з вашими колегами, подождіть, я вам розкажу, чому. Ви скажіть, що ви відмовляєтеся. Тому що ми коли сидимо в прокуратурі з вашими колегами, які кажуть, я не можу прийняти заяву. А я пишу прокуратуру заяву, що він відмовився. Мені прокуратура, тому відмовився, він сказав, що не може. Якщо ви не відмовляєтесь, значить прийміть. Не скаргу, заяву, про злочин. В зв'язку з чим? Чим це регламентовано? Це закон України про звернення громадян. Так. Закон про міліцію. Якщо ви можете написати скаргу, то у вас буде вважатися до суду. Я хочу написати заяву про безпричинну зупинку. Ні, я не можу її прийняти. Не можете? Чому? Зі чинного законодавства. З якого пункту іменно законодавства ви не можете прийняти? Ви перевіряєте моє знання, чи я? У мене просто інша інформація. Я знаю, що згідно закону про міліцію, ви обязаны принимать заявление про правопорушення, припиняти ці правопорушення негайно. А якщо у вас є конфлікт
допустим, у вас, не, ви знаєте, що конфлікт, який стався між журналістом та працівником АІ, ви зобов'язані негайно повідомити свого чергового. Він, в свою чергу, повинен негайно повідомити чергового по Міністерству внутрішніх справ. Негайно. А немає. У мене є конфлікт з старшим лейтенантом. Я хочу, щоб ви мене прийняли заяву. Будь ласка, зателефонуйте своєму черговому, що ви, що вам стало відомо про конфлікт між журналістом та працівником міліції. Я дій конфлікту ніяких ознаків не бачу. Він мене зупинив без причини. Я конфлікту ніякого не бачу. Так я вам об'ясняю, він мене зупинив без причини, чим порушив чинне законодавство. Це не злочин? За це передбачена злочин? Дисциплінарна відповідальність. Це не злочин. Які ж це можуть бути? Товариш старший лейтенант, ви не могли б показати своє посвідчення? Будь ласочка. Так просто Подивіть. Сталося, ну, ви нас зупинили все ж таки. Ви відмовляєте, що теж не можете? КМ 0034. Ви працівник міліції, ну теж показати посвідчення? В чому проблема? Можете на камеру не показувати. Вам його на те і видно, щоб ви могли ним фаститися, то вас. Ні, ну а що не так? Ну? Кузьменко Андрій Петрович, проведе на посаді інспектора відділення ДАІ Буківського РУД 15 років. А якого ви ГАІ? А Буківського РУД. Та тут же ж Кагарович. Це дуже дуже. А як ви думаєте, що ви питали? Ця дорога обслуговується Кагарлицьким зводом. Ви з райвідділу, да? Районного відділу ДАІ по Буковського РУ, да? А далеко до нього по кілометру? У Буковського РУ далеко по кілометру? Кілометрів 10. Ну, нормально, Коля, просто пишемо. Да. Пишемо, ми по 5 приймемо, розбираємо.